Пані Світлана – жителька села Баловне. Розповідає, що тут на 20 сотках городу вирощувала цибулю, щавель, часник, кілька сортів салату тощо. Прийшли на наш огород подивитися, як він себе чувствує. За цим забором у нас знаходиться він. Ну, я вже туди не піду, звісно, тому що вже затоплено. Ну, садимо зелень для себе, на продажу. Якось так. Заступник сільського голови Костянтинівської громади Олександр Гриценко розповідає, що здебільшого підтопило городи та господарчі будівлі, наближені до берега Південного Бугу. На щастя, в нас жодного будинку житлового не підтоплено. В цілому по селу Баловна на дану хвилину підтоплено огороди, частково 138 огородів підтоплено. Ну, там є хозпостройки, де трошки підтоплено. Також в цілому по громаді, значить, в Константинівці жодного немає підтоплення, в Гурівській, в Бишій сільській раді у нас 36 огородів частково затоплені, і в себе немає розливу по плавням води. Пані Світлана говорить, що попри сезонні коливання рівня, вода й близько не підходила до городу. Зараз все, що зростало, загинуло. Залишається чекати, говорить жінка. Невозможно просто. Ну куди вони? В річку, і річка ж тут стоїть. Воно тупо нікуди не піде. Та і все. Поки воно саме потихонечку. Або йде десь, або питається. Все, більше нічого. На узбережжі – насадження хвойних дерев. Зараз вони у воді. Екологиня Інна Тимченко розповіла, що найбільше загрожує екосистемі. Ну, по-перше, найбільш критично для наших екосистем Палаючини зараз те, що виноситься з цими водами. Тобто не безпосередньо, не лише безпосередня вода, а все сміття, яке ми можемо вже спостерігати. Стічні води, змиви з ям вигрібних, загиблі тварини. Все це вже зараз ми знаємо, що деякі показники перевищені. Так, будуть ще більше перевищувати. В обласному управлінні екології повідомили, що в межах Снігурівської міської територіальної громади підтоплено понад 650 гектарів землі. Враховуючи наявну інформацію, можна припустити, що тотального затоплення може зазнати до 8 тисяч гектарів суходолу. Це 11% території та об'єктів природно-заповідного фонду. Фонду області йдеться в довідці. Тобто це будуть такі найгостріші наслідки, які ми будемо спостерігати, хімічне і бактеріологічне забруднення, особливо бактеріологічне. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.